Всі досліди проводяться на господарському милу. Тому і до цього мила більш всього і схиляються лікарі. Господарським милом треба мити руки не більше як 1,5-2 хвилини, цього буде достатньо, але добре треба промивати пальці рук і кутікули. Все остальне мило, їм теж можна обробляти руки, але воно буде не таке ефективне, як господарське мило. Щодо носу також варто промивати милом, оскільки також обувати мікроби. Чи це такий міф для дітей, який лишається? Це міф не тільки для дітей, і також для дорослих. Цього не потрібно робити, категорично не потрібно робити. Мило пересушує слизову оболонку носу, вимиває весь слиз, який є бар'єром між вірусом і нашим організмом. Тому ніс краще промивати сольовими розчинами. Окуляри на вулиці вдягати не треба. У нас добре захищені наші очі, у нас є вії, які це роблять за нас. Прийшовши додому, достатньо вмитися.